ми до ранку будемо забезпечувати охорону громадського порядку. Масових гулянь на сьогоднішній день немає, ви бачите, що ялинки відсутні. Тому наша задача і мета – забезпечити безпосередньо комендантську годину. Всі повинні заклади розважальні бути закриті. Якщо це не відбувається, тобто вони там продовжують працювати, викликаєте слідчо-оперативну групу. В обов'язковому порядку впевнитись в тому, що на ваших маршрутах всі заклади розважальні закриті.